ролі спікерки, трохи переживаю. Будемо розпочинати. Сьогодні я розкажу вам про Zero Waste. Насправді, з цим поняттям я познайомилась не так давно. Цього літа я приймала участь у волонтерському міжнародному обміні, який називався «Челендж 4 дні без сміття». Де власне мені видали ось таку баночку і сказали, що тепер в неї я буду збирати сміття за весь тиждень. І так почалось моє знайомство з Zero Waste. І далі я розпочала вивчати цю тему більш детальніше, розкажу вам, що я дізналася. Zero Waste – це концепція нуль відходів, тобто ідея, що людина може лишати після себе мінімальну кількість сміття, відходів. І цей термін не є новим, в принципі. Він існував вже давно у промисловості. Цікаво, що у СРСР приймали його на заводах як така кругова система, тобто щоб для економії ресурсів. Але потім у 2013 році вийшла книга «Дім нуль відходів», де перша ця ідея з'явилася для побутового характеру. І це Бея Джонсон, яка написала цю книгу, яка є засновницею міжнародного руху Zero Waste. У 2008 році вона почала працювати сама і для разом зі своєю сім'єю новий стиль життя, такий більш мінімалістичний, і виробила ідеї, якими зараз ми керуємось, і про які я вам розкажу детальніше. Власне, ця книга наразі є такий найбільш обширний гайдлайн про те, як нам жити без сміття і що робити, як що заміняти. Дуже раджу її прочитати. І потім, після Бі Джонсон, цей рух почав розширюватись. Це Лаурен Зінгер, вона веде канал на YouTube про те, як вона у великому місті, у Нью-Йорку, живе за таким стилем. І ось, може, третє бачимо таку баночку, і що ж воно таке. Наприклад, у Лаурен на цьому фото це сміття за 3 роки, як вона каже, що вона назбирала і що вона не змогла ніяк утилізувати правильно або надати йому нове життя. Але в Україні теж з екоактивізмом не так все погано, існують екоблогери і блогерки. Ось, наприклад, Мар'яна Бойко, перша практична екоблогерка. І в неї теж є канал на YouTube. Тож, давайте розберемося, навіщо, власне, нам Zero Waste, економія ресурсів і тому подібне. На фото ми бачимо сміттєзвалища, тваринки. Можливо, ви зустрічали в інтернетах картинки там, де черепашки застрягають у залишках сміття, або тварини застрягають у пакетах, коли намагаються шукати там залишки їжі. І таке трапляється з ними часто. Якщо вас тваринки не дуже цікавлять, то давайте заглянемо у природу. І це велика тихоокеанська сміттєва пляма, яка дійсно існує у північній частині Тихого океану, яка за різними підрахунками вчених займає більше, ніж територія України. Але Тихий океан він далеко, давайте знайдемо щось поближче, наприклад, Львівська область, село Грибовичі, дуже скандальний такий випадок, катастрофа, горіло сміттєзвалище. Висота сміття на ньому сягала до 60 метрів і температура дна 60-70 градусів Цельсія. Ви можете собі уявити, який смог був по всьому місту і в якого околицях і навіть загинули люди, які пожежники, які рятували від цієї катастрофи. І тут ще виникає така штука, що це впливає на здоров'я нас і наших дітей. Ще одне, що сміттєзвалища, вони виробляють такі своєрідні відходи, які потрапляють у ґрунтові води, вони забруднюються, ми вживаємо цю воду. А ще існує таке поняття, як мікропластик. Тобто, якщо пакетики, наприклад, ви бачите, написано, що вони розкладаються за 5 років, це означає, що вони розкладаються на мікропластик, який потім може потрапити кожному з нас в тарілку. І зараз ми порівняємо, як справи зі сміттям в Україні та Європі. Середньостатистичний мешканець у Європі виробляє 420 кг сміття, але при цьому
більше 50% переробляється або на біогаз, або ще якимось продуктивним чином. В Україні ж ми виробляємо менше сміття, 300-350 кг, але при цьому переробляється лише 5-6%. 1,6% ми спалюємо, але процес спалювання відбувається не найкращим чином, тому що фільтри застарілі, технологія теж не найкраща, і ніхто не знає, що краще, навіть сміттєзвалища чи спалювальні заводи. І на 2015 рік нараховано було 6148 сміттєзвалищ, які офіційні, і 32,584 неофіційних сміттєзвалища. Також і екологів існує таке поняття, як ієрархія пріоритетів поводження з відходами. Тут ми бачимо, що у Європі перше – це запобігання, друге – підготовка до повторного використання, третє – переробка, четверте – інший тип утилізації і п'яте – ліквідація, тобто викидання на сміттєзвалище. В Україні ж все навпаки. Але не все так погано, бо існує Zero Waste. І він базується на 5 основних принципах – reduce, тобто відмовитись, reduce – зменшити споживання, використовувати багаторазово, здавати на переробку та компостувати. Важливо, що саме у такому порядку. Зараз ми розберемо окремо кожен з них. Reduce. Скажіть «ні», особливо одноразовим речам, наприклад, пакетики, які ви берете в супермаркетах, відмовляєтесь від них, і це перший мінімальний крок, їх можна замінити. Проте, на що саме, я розкажу трохи пізніше, або, наприклад, пластикові трубочки, не всі були потрібні, і їм теж є альтернатива. І це, в принципі, про відмову від речей, які вам не потрібні, які вам нав'язуються рекламою, маркетингом, імпульсивними покупками тощо. Друге, зменшити споживання. Подивіться у своїй власному домі, у своїй кімнаті, що у вас є, що ви дійсно використовуєте. Не купуйте речі, які будете використовувати менше, ніж 10 разів. Наприклад, на фото ви бачите ось шафа, де Біля Джонсон. Вони з чоловіком тут зберігають свої речі удвох, і це досить мінімалістично. І найважливіші речі тут зібрані. Третє – реюз. Це коли ви, наприклад, зробили прибирання, і у вас залишилось дуже багато речей, які ви не знаєте, куди діти, їх можна якось креативно прилаштувати. У інтернеті можете знайти купу всяких майстер-класів, що і як зробити, з чим це досить весело зібратися з цією родиною і ось таким от крафтингом, майстер-класом зайнятися. Але також це про використання речей багаторазово, як вже я казала. Ось, наприклад, пакетики можуть бути замінені такими мішечками, або кружку ви можете брати з собою, щоб не використовувати стаканчики одноразові для чаю, кави. Далі ресайкл. Це вже ми майже на кінцевому етапі. Коли вже зробили все попередньо, у нас майже залишитись менше сміття. Але про переробку ми знаємо не так багато, у нього існує деякі особливості. Наприклад, тут ми бачимо 4 основні види матеріалів. І варто розуміти, що пластик, наприклад, може переробляти до 16 разів всього. Але це, в принципі, дуже оптимістична цифра. Це залежить від типу пластика, і, скоріше, він може переробити разів 9. Папір можна переробляти до 6 разів, і найбільш екологічні є скло і метал, його можна переробляти безкінечно. Але при цьому, якщо ви залишите їх на сміттєзвалищі, то вони будуть залишатися там роками, і ми досить точно не знаємо, скільки років розкладається пластик, тому що перший пластик, який був виготовлений, він досить існує в світі. І особливо я хотіла поговорити про пластик, тому що так, його багато. І я довго цього не знала, це дуже важливо, що є маркування. На кожній упаковці, на кожній пластиковому виробі має бути такий значок. Він означає для працівників заводу, який саме це тип пластику. Якщо ви бачите, що це трійка, сімка, то вони не переробляються в Україні, зокрема.
І якщо це цифра, яка більша, ніж 7, то теж це не піде на переробку. Там має може бути двозначний число, це означає, скільки пластику там змішано. І якщо там зовсім немає маркування, то це теж проблема, і це теж не піде на переробку. Із того, що вам ще треба знати, як підготувати матеріал, щоб його здати. По-перше, відстежили маркування, друге, це треба виявити, це важливий етап, і багато хто його пропускає. Так, на заводах є машини, які цим займаються, але вони не можуть зробити все. І третє, розділити на складові, це означає, що, наприклад, якась будиночка складається з скла, пластику, можливо, металеву частину, це треба все вам самостійно розкласти і стиснути, тому що чим менше буде займати об'єм, тим менше ми будемо витрачати на транспортування і менше ресурсів витрачати. І є особливі такі, скажімо, матеріали, які не входять до цієї четвірки і які не можна викидати на сміттєзвалище, особливо це лампочки, LED і накалювання, їх треба здавати окремо, у місті існують пункти, які їх приймають, батарейки, також в жодному разі не викидаєте на сміттєзвалище, косметика, медикаменти, що втратили термін придатності, термометри, шини, будь-яка велика або дрібна техніка і залишки будматеріалів. А власне, куди ж ставати і що робити, якщо ви вже розділили і все зробили? Тут я знайшла мапу, це по Дніпру, де ви по різним типам матеріалів можете знайти поблизу пункт прийому. І важливо, що це краудсорсингова штука, тобто ви можете самостійно додавати пункти прийому, додавати часи роботи, і це дуже важливо, щоб, знаєте, кооперуватись і допомагати один одному. А ще існує такий дуже класний сервіс, який з'явився в Дніпрі не так давно. Екологічний патруль – це машина, яка їздить по місту, яка може забрати у вас відсортоване сміття. У них є канал у Телеграмі, у Вайбері та Фейсбуці. Я раджу підписатись, і там приходять оповіщення, коли і де вони будуть. Бувають майже по всім районам. І от майже місяць тому приблизно вийшла такий додаток на телефон «Сортуй». Ви можете його завантажити і перевірити, яке сміття, куди здавати і що з ним робити. Тут також є мапа, вона зараз тільки по Києву, але можливо буде додаватись і інші міста. Також раджу підписатись на пабліку в Фейсбуці «Україна без сміття». В принципі, всі екологічні активісти, вони досить відкриті, ви можете спокійно писати їм, задавати питання, якщо ви сумніваєтесь, що робити з тим чи іншим видом відходів. І, можливо, ви не знали, паперові стаканчики, насправді не паперові. І там є, ну це просто такі цікаві факти. Коли я, який я насправді довго не знала, там всередині є такий прошарок, десь 10-15% пластику, і насправді деякі кажуть, що він шкодить здоров'ю, тому що коли з окропом змішується, то пластик виділяє негативні речовини. Тому не раджу вам використовувати паперові стаканчики, а ще є вже класти, брати з собою цю кришечку, тому що вона з неприроблених матеріалів робиться, чайні пакетики насправді пластикові, і чековий термопапір – це зовсім не папір, він теж є пластиковий, і вважається, що він навіть токсичний. І останній пункт – це компостування. Здається, ніби це найпростіше, тому що органічні відходи розкладаються, все класно, але ні. Коли органічні відходи потрапляють на сміттєзвалище, вони виробляють метан, через який і горять сміттєзвалище. Ось така біда, тому компостувати теж треба правильно. Існують от такі спеціальні відерка, які можна придбати або можна зробити самостійно. Можете погуглити. І ще такі от зерна або каші називаються, якими треба посипати. Або, може, ви чули, використовують хробаків. Ну, це такий специфічний відбит, але якщо хочете домашніх тваринок завести. Так, набір зірок істера.
Це, власне, ось що я хотіла сказати. Zero waste – це не про те, що треба відмовлятися від усіх радощів життя. Це, скоріше, про більш гармонійне життя з собою, з природою. І тут ви бачите, що ми використовуємо матеріали більш натуральні, тобто є тут дерево, метал, і можна замінити все, що, наприклад, взяти бамбукову пластикову щітку замість пластикової, яка теж переробляється, або якщо ви дуже любите трубочки використовувати, то існують металеві засоби гігієни, наприклад, шампунь, він є в такому сухому варіанті, або щось купувати в магазинах, тобто навіть там для риби можуть таку металевий судочок взяти. І для різних людей ці набори можуть бути різними. Ви можете зараз знайти в інтернет-магазинах багато пропозицій. Або якщо ви не хочете витрачати багато грошей, то просто подивіться, що у вас є вдома, і використовуйте те, що ви вже маєте. В принципі, ми приходимо до того, що Zero Waste – це не тільки про сміття, це про свідоме споживання, це про обдумані покупки, відмову від одноразового, це про купування якісних, екологічних речей, відмовитися від зайвого, позичати, кооперуватись, економити енергію, ресурси, купувати місцеве і замінити все, що можна замінити. І я вам раджу подивитися, на Ютубі є двохчастинне відео Капа Гретенет, екоактивістка зі Львова. Це нещодавно вийшов вебінар Анастасії Мартиненко, співзасновниці екомагазину «Озеро». І якщо ви не знаєте, як почати ось це розбирання сміття і мотлоху у вашому житті, то радше почитати книгу «Викинь мотлох із життя» Марі Кондо і японки. Вони, в принципі, знаються на мінімалізмі і дуже класні поради дають. І це все. Але це не вся інформація, що я могла вам надати, тільки початок. Я сподіваюся, що вас це зацікавило. І хочу сказати, що кожен навіть маленький крок важливий. Ви можете не збирати цю маленьку баночку сміття, але якщо навіть будете поступово відмовлятися від якихось речей, це теж вже буде важливий внесок. Або можна зробити для себе такий самий челендж на тиждень чи 21 день. Кажуть, що стільки потрібно, аби нову звичку заробити собі. От, якщо у вас будуть якісь питання або щось ви знайдете новеньке, пишіть мені у Телеграм, ще підписуйтесь в Інстаграмі. Я там обіцяла собі, що буду писати про свій досвід переходу на Zero Waste.